Ці військові проходили службу у 24-й окремій механізованій бригаді. Свого часу перебували й у різних гарячих точках на сході України. Боєць із позивним «Гайтавер» потрапив в АТО під час третьої хвилі мобілізації. Каже, довелося побувати на сумнозвісних 30-му і 31-му блокпостах. Ми приїхали на 31-й блокпост 4 листопада 2014 року. Ми були без ротації 94 дня. 20 січня нас розбомбили російські регіональні війська. Приїхало 7 танків, вони техніку уничтожили, піхоту пустили. А потім бомбили нас троє суток. Нас було на 31-му блокпосту 122 чоловіка, 35 трьохсотих і 8 двохсотих. Останні всі живі, здорові. Наразі чоловік демобілізований. Гайтавер зізнається, мав бажання продовжити службу вже за контрактом. Та за станом здоров'я не судилось. А от боєць із позивним «Остап» у професійному війську. Зараз перебуває у відпустці. Радилися зі строкової служби, перевівся. Так. Якось було краще, я думаю, ніж на строковій. На позиції рівно відбув я 105 днів. А поїхали, попали туди вже в початку жовтня. Були в Попасні. Луганська область. Бували і обстріли, бувало і спокійний час бував. Так. Не сумували. Саме для таких атовців та бійців інших підрозділів волонтери продовжують збирати кошти, передавати харчі, виготовляти подушки і теплі килимки. Пані Анастасія таких вже виготовила не один десяток. Я собі руками їх в'яжу. Вони в мене виходить хорошо, бо в мене є спіці, але ці спіці дали мені, вони мені не потрібні, тому що з ними довго вони коляться, а я собі отако руками, і мені хорошо. Тому що я роблю для бійців, для своїх, щоб мені жалко, що вони там пропадають, наші хлопці. Та не лише продукти харчування, подушки та коврики роблять волонтери. Навпроти кипить робота. Саме тут, вже 3 роки поспіль, волонтери роблять такі необхідні для бійців сітки. Після загострення ситуації поблизу Авдіївки волонтери із ще більшим завзяттям почали плести маскувальні сітки. У процесі їх виготовлення беруть участь кілька волонтерів. Спочатку в'язали коврики, а потім, коли жінки сталася алергія від цих, ми прийшли сюди на сітку. Моя робота на даний момент – заготовка відрізків для в'язки сіток. Як давно хожу? Зовсім недавно, десь так недільки дві, може. А Валентина Антонівна вже готові стрічки вплітає у сітку. Власне, не важко, але ж навіть буває, болять руки, але не думаєш за це. За це не думаєш. Хочеться, щоб їх чимось прикрити, щоб їх обігріти, там щось принести, пошити. А що важко? Не думаєш про це. Думаємо про них. Майже щодня до цього волонтерського пункту приходять небайдужі краяни. Деякі з них долучаються до плетіння сіток, інші виготовляють подушки та килимки або просто жертвують кошти на потреби армії. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.